Ми живемо в тій державі з тими людьми, з якими нам подобається. Ми говоримо про український вибір. Кожен з нас має право вибору. Чи далі так жити, чи змінити абсолютно своє я і своє бачення, своїх друзів, свою економіку, свій соціальний стан. Абсолютно все. От хочете змінити на гіршу ситуацію? Не хочете. Тепер теж маленьке опитування. Скажіть, будь ласка, хто себе серед всіх присутніх вважає абсолютно фінансовим незалежним і соціально захищеним чоловіком чи дівчинкою? Хто абсолютно фінансово незалежний і соціально захищений? Підніміть руку. Ніхто. Оскільки наша сьогодні тема – це соціально-економічний стан в місті Біла Церква, то я скажу, приблизно так само почуває наше місто в порівнянні з будь-яким містом в Європі. Розумієте, про що йде мова? Тобто, підкреслюючи взагалі і зводячи в себе єдино між усіма поважними доповідачами, я скажу, приблизно така буде картина несприйняття, якщо ми війдемо в союз з будь-якою європейською державою на тих засадах і на тих умовах, які запропонує будь-хто з них. Чому? Маленький приклад. От саме достатня людина, олігархія називаємо, так умовно, у нас так прийнято в Україні, скаже, хочеш бути моїм партнером, от як от вас дівчинка зовуть? Маріна. От хочете бути партнером з олігархом? Чому? Умови назвіть. Партнерство. Чому? Ви себе будете почувати некомфортно. Некомфортно, як соціально, так і фінансово. Ви будете себе відчувати, що умови будуть не аутентичні, тобі ж не подібні, правильно? Тобто, ще раз піднімемо руку. Хто приватний підприємець або має особистий бізнес, або в кого батьки приватні підприємці чи мають власний бізнес? Підніміть руку. Хто приватний підприємець або в кого батьки приватний підприємець? Хорошо. Хто працює на організацію, де приватне підприємство або де малий бізнес? Підніміть руку. Бачу, приблизно 6 рук. Скажіть, будь ласка, як ваша компанія буде себе почувати комфортно чи ні, коли буде конфліктувати чи конкурувати з будь-якою іншою організацією, яка буде мега-маркетом в порівнянні з вашою компанією, яка являється магазином? Тобто, коли питання йде про політику чи геополітику в тому ракурсі, що нам заключати угоду з євроінтегрованими державами чи якісь інші угоди, стоїть перше питання, як ми будемо себе почувати? І це в першу чергу ми розуміємо, що це питання лише економіки і бізнесу. І коли йде будь-яке поєднання, ми маємо урахувати, чи економічно ми готові до такого вибору. Але тепер про приємне. Кожен з вас тепер розуміє, що таке вибір і вибір за вами. Ми перенесемось в наше місто. Наше місто, як і будь-яке місто в Україні, залежить від загальної політики в Україні, від його вибору і від його руху. От як він буде рухатись, так і кожен з нас буде жити. Чи в достатках, чи в бідноті. І від економічного і соціальних аспектів залежить наше сьогодення і наше майбутнє. В цілому, на сьогоднішній день в місті Біла Церква, якщо взяти всю Київську область, де дуже жвавий рух в плані поліпшення. Який? Ремонтується вчасно, в порівнянні з тим, що було 8-10 років тому назад, ремонтуються вчасно дороги. Вже на сьогоднішній день будуються 2 садочки, будується школа. Далі, що перераховуєте? На сьогоднішній день в Білій Церкві створюється гегапідприємство. Тому, приклад, скоро буде розпочинатись будівництво міні-ГЕС. Розпочато будівництво нових компаній, в тому числі і фармацевтичної, де будуть створені нові високооплачуємі робочі місця, де будуть самі новітні технології. Дуже ефективне підприємство, деякі працюють, Трібо, інші компанії, всіх рекламувати не будемо. І на сьогоднішній день нас, в порівнянні з тим, як живе Київська область, це задовольняє. Соціальний стан
Це стан взагалі всі України. Багато гарантують, кожен політик приходить, він дуже гарна людина, він все більше і більше є гарантом нашого захисту, але практично що? Добавляються ще інші якісь системи захисту населення, які ще більше закони чи рішення Кабміну чи розпорядження про те, що захистити соціальну сферу, да? Але чи будемо ми їх виконувати тоді, коли економічне падіння в зв'язку з кризою в усій Україні? Та ніколи в житті з усіма гарантіями, які є в Україні, ми не виконаємо всіх зобов'язань, які на сьогоднішній день обіцяні кожному з нас. Поки ми не почнемо йти своїм руслом, своїм шляхом, незалежним від тих олігархів, які вже є самодостатніми і можуть диктувати політику лише на своєму рівні. А коли будуть диктувати нам, не буде створено нормальне конкурентне середовище, і ми підемо до загибелі. Саме тому, коли будемо рухатись самостійно, незалежно від європейських держав, ми зміцнимося і будемо в нашому місті Біла Церква і в Україні, хто інші міста представляє, жити ще краще, якщо будемо налагоджувати свою економіку і поліпшувати цієї ж економіку як результатом соціальне становище в Україні і в місті Біла Церква.